Цікавий дитячий ноутбук, з яким можна весело вчитися та гратися. Ноутбук включає в себе 35 навчальних режимів. Дев'ять веселих мелодій та 11 цікавих ігор. Демонструємо. Наприклад, 6. Це забери зайву літеру. Вибери букву. Сонце. І дитина має знайти, де ж неправильно написано. Ця гра вже підходить для дітей, які вміють читати. Так, для того, щоб переключити режим, ми можемо натиснути кнопочку меню на самому ноутбуці або скористатися мишкою. Тут також є дві функційні кнопочки. Обираємо простий режим. Давай разом вивчимо алфавіт. Натискуй на кнопки і промовляй. Можна регулювати яскравість. Так, голос. Вона показує, як пишеться ця буковка. 20 режимів вчимося читати і писати, 7 математичних режимів, 11 цікавих ігор. Давайте вам якось продемонструємо. 2, 5. Починай гру. Так, це всім знайома гра. Також можна грати за допомогою мишки. Також є музика. Давайте. 2, 2. Давай проведемо музичне заняття. Натискуй на кнопки і слухай. Ну, та за допомогою ноутбука ви можете з дитиною вивчати час, вивчати дні тижня, та також є калькулятор. 1, 8. Давай пограємо. Понеділок. Вівторок. Середа, четвер. Та також дитина може гратися та вивчати англійську мову. Обираємо. Hello, my А також є кнопочка з веселою пісенькою. Можна вивчати циферки. З таким ноутбуком буде весело не тільки дітям, а й батькам.